Я вважаю, що гасло, яке було домінуюче на Майдані, «Не зрадь Майдан», це було головне гасло. Кожен, що міг, хто допомагав, хтось там приносив канапки, хтось різав хліб, хтось будував барикади, хтось бився з поліцією, хтось ходив на перемовини. В кожного якась була своя... якась була своя ділянка. І я вважаю, що так би і мало виглядати наше українське суспільство. Тоді не ділилися, чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти депутат, чи ти не депутат. Я бачив там багато людей, в тому числі присутніх в тій студії, і, на жаль, які вже загинули, і, на жаль, тих, яких я не знав, які просто миттєво, як, знаєте, кадри з фільму промайнули, і все, їх нема. Тобто, звичайно, те, за що хлопці загинули, на мою думку, це і призвело до того, що ми збили ту державу, яка називається Україна. Тому що, пригадаймо ті часи, пригадаймо Олімпіаду в Росії, всі чекали, що закінчиться Олімпіада в Росії, Путін кине всі сили, які в нього є, на Україну. Все, що Путін зміг в Україні нашкодити, він нашкодив, починаючи з Майдану, потім Крим, потім Донбас, потім вбивства, диверсійні групи і так далі. Це вже почало розвиток війни. Все, що він міг нашкодити, він нашкодив. Але, очевидно, на такий спротив, який почався на Майдані, ніхто не розраховував. Багато було людей, які прийшли на Майдан. Ви подивіться їхні професії, список. Там нема кадрових військових, якщо є, то якісь поодинокі, що служили в армії. Студенти, художники, просто люди, пенсіонери, які загинули, які не їхали на Майдан гинути, я ще раз кажу. Але якщо довелося загинути, ну деколи така ситуація, що ти не їдеш гинути, ну от довелося людині загинути, і вона загинула. Далеко неоднозначні люди там були, там, я бачив людину в списках, яка працювала в газеті, яку не можна назвати там проукраїнську, і так далі, яка загинула, яку причислили до Героїв Небесної Сотні, але так сталося, і він загинув від рук ворогів. Єдине, що душить і мене, я думаю, і всіх, хто тут присутній, і тих, хто нас дивиться, що насамперед, ті, хто винні, ті, хто віддавали накази, і ті, хто стріляли, частина втекла, а частина сховалась за міліцейськими і прокурорськими мундирами. Я впевнений, що частина тих людей, що зараз в Україні при владі в силових структурах віддавали накази або дахували тих, хто тоді нищили майданівців. Я в цьому впевнений. Частина людей, яких могли ув'язнити, не ув'язнили. Це правда. І частина людей, які невідомо на кого працювали, я думаю, швидше всього на нашого ворога, на Росію, залишились поза кадром. І всі ті три аспекти є надзвичайно цікаві. Чи ми, коли ми дізнаємося всю правду, я не переконаний, але до цього треба прагнути, інакше для чого тоді люди загинуть. Будь-що, що приймається на нинішній день проти Росії, це є плюс. Але Служби безпеки України після крайніх конфліктів, які ми спостерігали в самій Службі безпеки, коли один полковник замовляє іншому полковнику побиття генерала до півсмерті, якось вірити не дуже хочеться. Що Шарій тільки минулого тижня почав з цими виступами виходити на широку публіку? Багато Ні. років. Багато років. А що Служба безпеки не відслідковувала його виступи? Відслідковувала. Я позитивно ставлюсь до закриття медведчуківських каналів. Але виникає один величезний знак питання. А якщо їх відкриють, якщо правове обґрунтування їх закриття нульове, і якщо завтра Медведчук, не завтра, післязавтра, через Портнових, через суди відновить свої канали, хто буде виплачувати компенсації? З чиєї кишені? З моєї, з її, з їх кишені, розумієте? Тобто, якщо ви вже готуєте якусь СБУ, готуєте якусь річ, вона має бути настільки обґрунтована, щоб Шарій боявся навіть в Іспанії на вулиці з'явитися. Якщо він хоче завітати в Україну, якщо його, звичайно, не лякає доля Бузини, тому що може і задати, що був такий Бузина, який теж говорив будь-які дурниці, а потім невідомі люди взяли його, вбили. Я думаю, що вони спонтанно діяли. Що я думаю, насправді не будемо обговорювати, так? Але, чоловіче, це один такий Шарій, що Медведчук своїми каналами, він тільки після того став активно діяти, коли там десь на козака все переоформляв нашого земляка. От Андрій Дегдалович – мій земляк. Села Сокільники. І так само Тарас Козак, мій земляк, села Сокільники. Це два земляка. Одному належать канали, а другий загинув. А Микола Покорчак, мій товариш майданівський, який з Андрієм був в одному наметі. І перепрошую, куля пробила таку броню
в щиті. Правда, Оля Наталі? Правда? Таку броню в щиті, що ці наївні бронежилети, які я бачив, Кайда сидів в тому житті. Ще ж ніхто не знав, що бронежилет другого класу ні від чого не рятує. Але брали на всякий випадок. А раптом щось. А ті шоломи. Це потім з'ясувалося, що снайпери в першу чергу стріляли, як бачили когось в тому залізному радянському шоломі, тому що думали, що це люди зі зброєю і так далі. Розумієте? Дуже багато речей, які були на Майдані, на жаль, на сьогоднішній день не висвітлені. На жаль, їх не показали. Я бачив багатьох і політиків, і не політиків. Я проти того, щоб ділити загиблих на Майдані по партійному принципу. А я проти. Ну, то тому що проти. Бо куля не вибирає. Куля не вибирає і не перетає, де твій партійний квиток. Куля стріляє. Слухайте, хто, це мої побратими, хто, з якими я діє. Там були і ударівці, там були і свободівці, сказати? Там були всі. Маєте право це казати. Ну, але кажу. Ділити неправильно. Хто сказав, що ділимо? Тому що ділити. Називаємо. Тому що в тій студії я почув тільки свободівців. Інших імен, крім Дедаловича кількох, я не почув. Не почув. І це неправильно. Слухай, я сказала, що я шаную пам'ять кожного. І я шаную пам'ять кожного. Тому я назвала тих, з якими я прийшла шлях. Ділити неправильно. Я б ділити людей неправильно. Це я сказав і сказав. Я почув, що ви сказали, ви почули, що я сказав. Ти ділиш у своїй свідомості. Увагу на інше.